Дуже класна гра, особливо для розвитку пам'яті і вивчення фігур. Кожен гравець вибирає собі фігурку і має знайти качечку з такою фігуркою. Хто знайшов перші три фігурки, той і виграв. Можна придумувати інші правила, знайти дві одинакових качечки. От. Тут нажимається і качечки крутяться. Стан хороший, повний комплект. Всі наклеєчки на качечках цілі. На самій іграшці не було однієї наклеєчки. Я домалювала. Можна при бажанні роздрукувати і наклеїти. Є коробка для зберігання. Трошки підклеєна, але стан ще збережений. Іграшку можна зберігати в коробочці. Показано спосіб гри.